Дистанційне навчання, ремонти та нові спеціальності. Сьогодні у програмі «Актуально» говоримо про Волинський національний університет імені Лесі Українки. Гість студії – ректор вишу Анатолій Цьось. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Добрий день. Розпочинається другий семестр навчання в університеті. Розкажіть про те, чи навчання і далі триватиме дистанційно, чи все-таки очно? Ну, ми в минулому семестрі старалися максимально зробити навчання очно, і коли вже йшла мова ближче до сесії, тоді ми перейшли на дистанційну форму навчання. Зараз, якщо нічого не зміниться, то ситуація буде така. До 1 березня, оцих два тижні, ми будемо навчатися дистанційно і будемо вивчати переважно загальноуніверситетські лекційні курси. А з 1 березня плануємо повністю вийти в очний режим навчання. Я дуже надіюся, що так і буде, бо якщо брати викладацький склад, то в нас практично 100% всі вакциновані, відповідно, можуть здійснювати освітню діяльність. Ну, а студенти, звичайно, не вакциновані такої великої кількості, але я дуже надіюся, що ситуація із захворюваннями спаде, і ми матимемо таку можливість. Якщо говорити про інші виші, то повністю були такі, які весь перший семестр вчилися очно. Все-таки ВНУ вирішив перейти на дистанційну, навіть попри те, що ближче до початку сесії. Через що? Все-таки через те, що багато студентів і викладачів хворіли на коронавірус, чи через вартість енергоносіїв, можливо? Ну, на той час вартість енергоносіїв в нас була добра, тому що ми мали підписані угоди на поставку газу, вони не змінювалися. Тому, до кінця року, так, правильно? Тому для нас це не було дуже таким важливим чинником. Все-таки головними моментами була кількість захворювань, особливо студентів, бо викладачів не дуже багато хворіли. І друге, був лист Міністерства освіти, відповідно до якого рекомендувалося закладам вищої освіти перейти на дистанційну форму навчання. Оцих два чинники, тобто рекомендація міністерства і кількість захворювань серед студентів, обумовили те, що кінець року ми перейшли на дистанційну форму навчання. На ваш погляд, наскільки втрачають, чи, можливо, не втрачають студенти від от дистанційної форми навчання? Ну, звичайно, що втрачають. Ми можемо себе тішити думкою, що не втрачають. Ми можемо там видумувати супер якісь нові форми там занять. Але якщо брати реальну якість освіти, то дистанційна форма навчання, звичайно, знижує рівень освіти. Тому ми стараємося зараз, 1 березня, знову відновити нормальну очну систему навчання. І дистанційна форма навчання, або точніше, різні засоби навчання з використанням інформаційних технологій можуть бути хорошим, ефективним доповненням до очної системи навчання, можуть дуже добре комбінуватися з очною системою навчання, але ніяк не замінювати очну систему навчання. Тим більше, коли потрібна практика. Так, та практика, там, де треба лабораторії, там, де треба навіть вести нормальну професійну дискусію, там треба бачити очі. Очі свого партнера, з яким ти ведеш дискусію, і тоді можна гарно робити висновки. Як можна навчитися грати в футбол дистанційно? Як можна навчитися робити якісно уколи чи там якусь в фармації якісь препарати за допомогою дистанційного навчання? Дуже важко. Як доповнення, так, але не як основа. Починається не лише новий семестр навчальний, а й загалом рік. Що у пріоритеті на 2022? Багато всього. Першу чергу – це якість освіти. Це найголовніше. Ми завжди на перше місце ставимо якість освіти. А отже, для цього треба весь час виконувати три головних умови. Перша умова – це де навчаються діти. Де навчаються студенти. Отже, треба створювати хороші матеріальні умови для того, щоб були нормальні аудиторії відремонтовані, для того, щоб там було тепло, для того, щоб там було світло і якісно проводити навчальний процес. Крім того, закупити обладнання, те, яке сприяє поліпшенню якості освіти. І друге – це хто проводить навчальний процес. Тобто викладачі, з якісною підготовкою, з використанням сучасних технологій навчання. Відповідно, і вся робота в цьому році буде, ну, скажімо, ґрунтуватися навколо цих двох основ. Перше – це ремонти,
Друге – закупка обладнання для навчального процесу. І ви багато вже купили, наприклад, в цьому році ми повністю вже купили новий лінгвістичний кабінет. Ми повністю купили лабораторію синхронного перекладу. Ми купили багато нових мікроскопів для медицини. Ми купили 3 нових абсолютно комп'ютерних класів. Зокрема, і новий комп'ютерний клас дуже модний для дизайну і багато чого іншого. Друге, це наступне, це максимальна мотивація викладачів до ефективної діяльності. От я вважаю, це велике наше досягнення, що ми кожного року, в кінці року, преміюємо науково-педагогічний персонал в залежності від рейтингу за рік і суми набраних балів. І от в цьому році більше ніж 350 викладачів були в минулому році преміювані в залежності від тих, від тої суми набраних балів. І десь максимальна премія була десь 13 900, мінімальна 1925 гривень. Ну, можна багато ще говорити. Але питання, як отримати ту премію? Тобто голосують самі студенти чи визначається на якомусь науковому, можливо, засіданні? Ні, це дуже просто. Значить, є розроблений рейтинг, де чітко виписані різні види діяльності, результати видів діяльності і кількість балів, що нараховується за ту чи іншу діяльність. Наприклад, публікація там в журналах, там проведення промоційної роботи, навчально-виховна робота і багато чого іншого. Відповідно, кожен викладач в кінці року заповнює певну онлайн-таблицю і йому нараховуються ці бали. Якщо говорити про студентів, то вони все-таки не голосують. Ні. Треба додати окремою графою, що голоси студентів, я думаю, вони, ну, на премію вони, напевно, не зберуться, але... Ну, справа в тому, що дуже важливо мати думку студентів в навчальному процесі, особливо під час проходження і акредитації. Тому є викладач очима студентів, де студенти висловлюють свої міркування щодо організації навчального процесу, щодо роботи того чи іншого викладача. Але ця робота більш така корпоративна і інформація корпоративна, ми вже її використовуємо для внутрішньої системи управління якістю освіти і таке інше. Ви говорили про обладнання, про те, що вже закупили для кафедри дизайну, якщо я не помиляюся правильно. Також знаю, що вже анонсували, що буде якесь також нове обладнання лабораторне для медичного факультету. Про що саме йдеться і яка, власне, сума, яку на це виділяють? Я зараз говорю про минулий рік, 21-й, то ми витратили більше, та значно більше, десь 2,5 мільйона на придбання різного медичного обладнання або обладнання для медичного факультету. В першу чергу ми закупили дуже хороший анатомічний стіл, ось, де повністю є вся анатомія людини, частково фізіологія, і цей стіл коштує майже 900 тисяч гривень. Тобто це дороге, хороше обладнання для сучасної якісної підготовки. Потім ми купили фізіологічний кабінет. Теж вартість дуже висока, але там вже майбутні медики вивчають фізіологію людини. Комп'ютерний клас. І там багато чого іншого. Суть така, що ідея підготовки на медичному факультеті – це використання найсучаснішого обладнання. І саме цим ми будемо відрізнятися від будь-якого іншого традиційного медичного факультету. Тому що ми створюємо нове. І зразу робимо те найкраще, що можна купити для навчання. Оце і суть для цього. А у 2022 році є у планах виділити гроші саме на цей факультет? Є, але спочатку перший ремонт. Ми подали проєкт на Державний фонд регіонального розвитку на ремонт 3-го поверху лабораторного корпусу для медичного факультету. Вдало пройшли всі етапи відбору. Вартість цього десь трохи більше 12,8 мільйона, і я дуже надіюся, що буде позитивне рішення і фонд ДФР виділить ці кошти для фінансування ремонту. Це перше і найголовніше. Далі, якщо говорити, то ми будемо далі закупляти обладнання. Зараз ми говорили про повністю клас, симуляційний клас.
Тобто це основні функції, тобто манекени, які мають хороше програмне забезпечення, найкраще програмне забезпечення. І от закупівля такого класу. Оце найперше, що ми зробимо в цьому році. Продовжимо про ремонтні роботи. Кажете, третій поверх лабораторного корпусу. Де ще і що, власне, плануєте ремонтувати? Ой, тут важко сказати, що не треба ремонтувати. Зараз найперший тендер буде оголошений по головному корпусі, перший поверх. Там треба дуже серйозний ремонт робити і міняти підлогу, там, повністю світову гаму міняти і під концепцію змінювати так, щоб це був сучасний простір, який мав би хороше забезпечення, в першу чергу, для місць для студентів. Таке, знаєте, таке функціональні місця для творчості студентської, для з Wi-Fi, з місцями якоїсь такої, знаєте, вакантних місць, де можуть бути. Тобто, перший ремонт головного корпусу першого поверху. Спочатку, я хоч перепрошую, минулого року кафедра дизайну створилася, цього року вже вона може працювати над ремонтом і над дизайном першого поверху головного корпусу. Якщо чесно, то так воно є. Зараз кафедра дизайну повністю робить макет першого поверху, як він має виглядати, а служби технічні розраховують вартість всіх робіт. І я думаю, десь через 2-3-5 днів ми оголошуємо такий тендер на оцей перший поверх. Друге – це ремонт в старому корпусі, там, де факультет юридичний. Там теж треба трошки зробити один поверх, це точно. І там хочемо зробити тир для такий лазерний тир. Тому що в цьому році ми хочемо відкрити одну дуже цікаву нову спеціальність – правоохоронна діяльність. І от там має бути, згідно вимог, такий тир, і це теж зробимо. Крім того, в лабораторному корпусі на другому поверсі плануємо ремонтувати. Ну, оце те, що ремонти. Але крім того, хочемо купити ще засоби для навчання на юридичному факультеті, там навіть є такі, різні прилади цікаві, не буду зараз наперед говорити, але це теж буде. Ми з вами на початку вересня востаннє говорили, і ви тоді розповідали про будівництво нового гуртожитка. Що станом на сьогодні відомо про це? У нас була конференція трудового колективу, на яку ми поставили питання про надання дозволу на початок виготовлення проектної документації на будівництво споруд для університету відповідно до інвестиційного договору. Отже, конференція трудового колективу дала такий дозвіл, і зараз ми проводимо перемовини із декількома потенційними інвесторами для того, щоб почати розробляти таку документацію. Я думаю, що за півроку, дай Бог, ми вийдемо вже на якісь конкретні домовленості по інвестиційному проєкту і, думаю, будемо готувати документацію на будівництво гуртожитку. Тобто мова йде про будівництво одного гуртожитка і навчального корпусу. Тобто реконструкція цієї казарми, що там є на Володимирську, під такий сучасний, хороший навчальний корпус. Уже зрозуміло, хто саме буде проводити ті роботи, чи ще ні? Чи все-таки перемовини тривають? Ще перемовини тримають, тому що для університету головне – це найбільша кількість коштів, яке буде виділено для будівництва саме університетських споруд в цьому місті, в цьому містечку. Тому є наразі є три потенційних таких інвестори, які можуть виконувати цю роботу, які мають відповідні оборотні кошти. І зараз хто більше дасть для університету, той буде виконувати. Йдеться про місцеві компанії, звичайно, правда? Звичайно. Ви сказали, що про нову спеціальність, правоохоронна діяльність, вже анонсували, які ще спеціальності з'являться на початку нового навчального року у 2022 році? Ну, в першу чергу, це те, що я сказав, це правоохоронна діяльність, і я дуже надіюсь, що це буде така хороша спеціальність, тим більше, що є всі необхідні
кадри, є хороший досвід підготовки взагалі, в тому числі юридичних спеціальностей. І думаю, це найперше. Друге, ми маємо державну безпеку, але зараз плануємо її трошки трансформувати в напрямок національної безпеки. Тобто є така спеціальність національна безпека, вона більш ширша. І передбачає підготовку фахівців для громад, для там, установ управління і таке інше. Тобто ми все-таки будемо переходити від державної безпеки до національної безпеки. І в цьому році плануємо оголошувати вже прийом на спеціальність національну безпеку. І ще одна цікава така може бути освітня програма. Це в нас є міжнародні відносини, і в межах міжнародних відносин є така, ну, буде оголошений набір на освітню програму «Регіональна безпека», але в межах міжнародних відносин. Це теж цікавий такий, може бути, ну, скажімо, напрям підготовки фахівців. Є певна співпраця вже в нас із польськими університетами по безпеці. Я думаю, теж буде добре. І в цьому році ще буде одна магістерська освітня програма, пов'язана із спецосвітою. Інклюзивна освіта, так вона має називатися. Тобто це підготовка таких широких підготовка фахівців для здійснення такої діяльності. По суті, от 4 нових освітніх програми. Про національну безпеку уже ви про неї розповідали раніше, нещодавно на прес-конференції вже бачила питання від майбутніх студентів, від абітурієнтів про те, на якому саме факультеті буде, на юридичному чи на історичному? Ні, національна безпека буде та, як вона є, на факультеті історії, політології, національної безпеки. Там утворена кафедра, відповідно, там вже є фахівці, які мають досвід підготовки. Завідувач кафедри – це кандидат військових наук, який теж має як досвід бойової підготовки, так і досвід викладацької роботи. Я думаю, що там створені всі такі хороші передумови, щоб та спеціальність там розвивалася, пройшла акредитацію, і ми готували хороших фахівців. Тим більше є підписана угода із військкоматом про територіальну оборону. Там теж є хороші плани про участь студентів в територіальній обороні. Я думаю, це буде така хороша комплексна спеціальність. Якщо говорити про співпрацю з польськими колегами, в чому саме є плюси, власне, для студентів? Чи їдуть вони, можливо, туди за обміном навчатися? Які відкриваються для них можливості? Ну, це дуже, дуже широке питання, тому що тут багато різних можливостей у такій співпраці з закордонними університетами. Називати можна це в першу чергу академічна мобільність, яка включає в себе різні види діяльності. Перше – це звичайне стажування, коли наші студенти їдуть на місяць чи на 3 місяці в польські університети, зокрема, як правило, хоча не тільки в польські, в Німеччині, так, в німецькі університети теж, Литовський університет Вітовта Великого, тобто в різні університети, і там проходять стажування. Другий варіант – це реалізація програми подвійного диплому, ми багато про це вже говорили, але я без обману щиро кажу, що, напевно, в нашому університеті ця програма найкраще розвинена серед всіх закладів освіти України. Наразі в нас більше ніж 200 студентів навчається і в нас, і в одному з закордонних університетів, причому практично скрізь безкоштовно, і отримує 2 дипломи – український і польський. Відповідно, такий студент, який має ще одну освіту, він має додаткові знання і спеціальності, додаткові знання із комунікації, додаткові знання із такої міжкультурної комунікації, ширші можливості потім для реалізації свого потенціалу. І цей напрямок, це такий стратегічний напрямок в університеті, ми його будемо розвивати. Хочу ще повернутися до успішного досвіду університету у 2021 році. Це видання творів 14-томника Лесі Українки. Знаю, що вже анонсували так само видання книжки творів Олени Пчілки. Що про це відомо, хто над тим працює і чи цього року вийде, чи наступного все-таки? Так, ви знаєте, взагалі Леся Українка – це наш ідеал. І наш університет всіляко робить дослідження, проводить дослідження спадщини Лесі Українки. І головне потім робить промоцію її слова.
Дуже правильно, що, або взагалі я пишаюся тим, що наші працівники разом з колегами інших університетів і установ видали, підготували цей легендарний вже академічний збірник Лесі Українки, творів Лесі Українки. Але дуже важливо робити гарну промоцію слова Лесі Українки. І от в цьому минулому році ми, по суті, цілий рік робили таку презентацію, добру презентацію творів Лесі Українки скрізь. І в університетах, і в обласних радах, і в облдержадміністраціях. І навіть вже в кінці року ми робили презентацію творчості Лесі Українки і в Ягеллонському університеті в Польщі, і в Варшавському університеті, і в університеті Марії Кюрі-Складовської в Любліні. І дуже позитивно сприймали, зокрема, поляки, от творчість Лесі Українки. І вони дивувалися, як університет разом із колегами міг за такий короткий час підготувати от таку, ну, фундаментальну системну працю. Тому такий досвід, він є дуже важливий. І тому, працюючи над тим, що треба працювати далі, тому що не можна тішитися на лаврах, тому що це швидко минеться і ніякої користі не буде. Ми проаналізували, що практично недосліджена і не опублікована Олена Пчілка. І зараз наші працівники дуже активно працюють в архівах. В першу чергу це наші філологи, звичайно. Ми вже маємо архів із Праги, ми відповідний запрос дали, там нам зробили фотокопії, все оцифрували, всі матеріали. Зараз ми дуже активно працюємо із Інститутом літератури, де теж робимо оцифрування всіх матеріалів, які є. І я думаю, що ми будемо вже в нас є концепція підготовки томів Олени Пчілки. Можливо, це не буде академічне видання, бо так зразу важко. Ну, будемо бачити. Але це може бути 8-10 томів. Це дуже велика спадщина. І ми дуже надіємося, що до 175-річчя від дня народження Олени Пчілки ми опублікуємо її спадщину. Це буде в 24-му році. Відповідно, будемо дуже старатися, щоб в 23-му році було майже все готово. Ми будемо виходити зараз із пропозиціями створити якусь таку програму, можливо, в нас в обласній раді, можливо, будемо співпрацювати з окремими ОТГ по підготовці от таких томів для того, щоб ця робота стала системною, і ті, хто працює там системно, так, то отримували певну заробітну плату. Але плануємо до 24-го року все це зробити. Після успіху з Лесою Українкою, я впевнена, що з Оленою Пчілкою так само все вийде, і всі її твори побачать світ у 2024-му, як ви вже проанонсували. Так. Ще також хочу завершити нашу розмову перемогами, можна так сказати, відкриття спорткомплексу на Світязі. Розкажіть детальніше про те, що саме там буде і коли буде відкриттю. Я знову повертаюся до обласної держадміністрації, обласної ради. І ще раз публічно хочу щиро подякувати їм за отаке позитивне ставлення і підтримку вищої освіти. В наша область – це єдина область в Україні, де є така підтримка. І завдяки тільки цій підтримці ми маємо фінансування за кошти Державного фонду регіонального розвитку от такого нового і досить великого будівництва. Вартість будівництва – це більше 50 мільйонів гривень. Це дуже велике будівництво. Я думаю, що до червня-липня будівництво має бути завершене. Ось, і ми матимемо змогу урочисто відкрити цей великий спортивний комплекс. Що і саме там буде? Це буде, в першу чергу, ігровий. Великий ігровий спортивний зал. Ось, основний майданчик 40 на 20. Тобто таких майданчиків в нас на Волині майже немає. В Луцьку от наша центральна школа з волейболу має такий майданчик, і ще може десь і все. Тобто це в першу чергу всі ігрові види спорту. Крім того, там буде зал для боротьби, ми так плануємо.
і тренажерний зал, щоб там могли мати можливість тренуватися і легкоатлети, і борці, і будь-які інші види спорту. Крім того, ми будемо так планувати, щоб літній період там були заняття з фітнесу, щоб ті, що відпочивали, мали можливість спокійно там відпочити. А якщо говорити про перемоги, то найбільша наша перемога все-таки це була перемога в конкурсі Ради Європи ось по забезпеченню якості освіти. І я вперше був в Раді Європи в цих великих залах, і було дуже приємно отримувати сертифікат від керівництва комітету із освіти про те, що саме наш Волинський університет єдиний серед всіх закладів освіти України і один з небагатьох із такої Східної Європи отримав отаке велике визнання, і ми перемогли в номінації саме забезпечення, практики забезпечення якості освіти. Це ще раз переконує, що ми правильно все робимо. І воно дає і дасть свої результати. Бачите, з якості освіти ми починали нашу розмову, що це найважливіше, і на тому її завершуємо. Дякую вам, що погодилися і доєдналися сьогодні до нашої студії. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами. Нагадаю вам, сьогодні гостем нашої програми був Анатолій Тьось, ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки. Це програма «Актуально». Побачимось.